продавали скло, щоб підтримати армію. У Кропивницькому відбувся ярмарок вінтажних скляних виробів. Влаштували торги волонтери місцевого Гончаренко-центру. Ціни коливались від 10 гривень за дрібні рюмки до 500 гривень на раритетні цікавинки. Протягом 3 годин за декоративне скло виручили понад 12 тисяч гривень. Кошти пустять на покупку рушниць, які допоможуть українським військовим приземляти ворожі дрони. Вартість однієї – 500 тисяч гривень. Загалом же Гончаренко-центри з різних куточків України в складчину планують придбати 10 таких гвинтівок. За словами волонтерів, всі, хто не потрапив на ярмарок, можуть придбати скляні вироби в інший зручний для себе день. Найбільшим попитом користувалися стакани, фужери, причому як скляні, так і кришталеві. А ми продавали по одній рюмці, по дві, ну кому скільки треба було. А на другому місці, я би сказала, що були кришталеві, різноманітні салатниці, вази, підставки, оскільки вони дуже гарні, блискучі, яскраві. Плюс до всього користувалися попитом вази різноманітні для квітів на подарунки. І, мабуть, ну скажімо так, це топ того, що ми продали.